Соледар. Бої за нього тривають ще з літа, але останні дні місто перетворилось на справжнє бойовище. Росіяни намагаються прорвати тут нашу оборону, аби підійти з флангу до Бахмуту. Стрілецька зброя на околицях міста не змовкає, а російська артилерія методично добиває все, що дивом вціліло в Соледарі. Ну а ще рік тому люди тут готувалися до Нового року, до святкувань. Але ну, місто на перший погляд здається абсолютно порожнім. Такий собі привид. Та це не перший погляд пустка. В місті ще залишаються до півтисячі мирних жителів. Хтось ховається в підвалах, хтось і досі на свій страх і ризик живе в квартирах. На вулицю люди виходять лише за крайньої потреби. Це смертельно небезпечно. Пан Микола ходив по воду. Вона тут в дефіциті. Нічого, виживаємо. От дощ пішов, вода. Це дощову ви набирали? Так. Посуду моємо, смиваємо. Наступного разу будемо їхати обов'язково. Води наберемо. У вас з водою тут проблеми, так? Так. А нам ніхто не возить. Не возять, адже дороги до Соледару прострілюються росіянами. А зважаючи на відлигу та дощі, швидко ними не проїдеш. Зараз от дощик іде, не дай Бог мороз. Взагалі катастрофа. Цим бездоріжжям ми прямуємо на позиції нашої артилерії. Аби не пустити московитів у місто, українське військо тримає оборону на його підступах. Просто у полях. Сирість, холод та непролазна багнюка дошкуляють, кажуть хлопці. Хоч якось зігрітися допомагають волонтерські буржуйки. Розгоралося. Втім, просушувати доводиться не тільки одяг, а й зброю. Колишній кухар Євген перевіряє свою гармату, аби волога не потрапила в її механізми. До повномасштабного вторгнення Євген навіть уявлення не мав про військову справу. Та за 10 місяців став справжнім воїном. Каже, зараз на їхньому напрямку спекотно, адже росіяни не шкодують ні ракет, ні снарядів. Прицільно вони не навчилися стріляти, це дуже відчувається. Тому що, ну, як навіть подивитися тут в округи, дуже багато ям, але не по цілям. В них дуже багато зброї і снарядів. А от наші гармаші боєкомплект економлять. Б'ють лише по перевірених цілях, або коли російська піхота йде на черговий штурм. Зупинити її – головне завдання. Якщо московитам вдасться пробити оборону в районі Соледару, то під ударом опиниться не тільки Бахмут, а й Слов'янськ. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.